Вітаю, друзі, на каналі Мистецтво Поля Сирієнка. Друзі, зовсім недавно, відвідуючи День поля на Чернігівщині, ми побачили сою, яка сформувала там під 400 бобів. Ну, маса переглядів, ми вам вдячні за це, друзі. Багато запитань, де купити той сорт, щоб і в нас було стільки бобів. Друзі, ну ви розумієте, коли одна рослина на квадратному метрі має стільки бобів, чи можливо на одному гектарі, то відповідно врожаю там багато не буде. Але це говорить про потенціал відповідно сорту, друзі. Але не про те сьогодні мова, друзі. Ми сьогодні вже збирання йде сої, багато хто показує той чи інший сорт, багато хто там фалить свій сорт. Ну, понятно, це бізнес, його ж треба продати і заробити на цьому кошти, і це нормально абсолютно. Я до цього відношусь абсолютно нормально. Ну, дуже багато аграріїв показує, соя згоріла, жара. Ну, соя не витримає 70 градусів на сонці або 50 в тіні, друзі. Це не та культура, це ж не сорго, та й сорго не витримає. І не кактус, це соя. З високим транспіраційним коефіцієнтом, з нормальним вологозабезпеченням. Але проїжджаючи багато регіонів України, зупиняючись на тому чи іншому полі, друзі, я помічаю дуже таке широко розповсюджене явище. Це індетермінантні сорти, а по них видно, де детермінантний, де проміжний, де індетермінантний. Сіють аграрії з шириною міжряддя там 15 см, навіть якщо менше, ну в кого яка сівалка. Зазвичай, якщо є зернова сівалка з тим чи іншим міжряддям, з таким міжряддям і посіяли сою. Друзі, так от я недаремно згадав цю одну рослинку, яка сформувала там 370 бобів на одному квадратному метрі. Розумієте, в цьому році якраз суттєве значення, одно із великих значень в формуванні врожаю на фоні цієї жари, це мала густота, це мало міжряддя. Одне діло, коли аграрії посіяли з міжряддям там 45 см чи 70 навіть сантиметрів, індетермінантний сорт, який галужиться, який може сформувати там до 60, до 70, до 100 бобів і по 3 насінини в бобі, він ніколи не може нормально себе почувати, коли він загущений, з густотою там 450 тисяч на гектарі. Тому, друзі, давайте зробимо аналіз. Особливо в цьому році. Проаналізуйте, якщо у вас є демо-поле, якщо у вас є різні густоти, як вони вплинули на формування урожаю на фоні цієї спеки. І поділіться у нас на каналі, чи у вас на каналі, чи, можливо, в інших джерелах, поділіться з усіма аграріями, що все-таки сортова агротехніка в цьому році, особливо для сої, мала вирішальне значення. Це і густота сівби, це, ну і не тільки сорт, вибір сорту, друзі. А це насамперед і ширина міжряддя. Ми на своїх навчальних вебінарах завжди наголошували, що в залежності від того, який сорт детермінантний чи індетермінантний, чи проміжний, необхідно формувати ту чи іншу ширину міжряддя з тією чи іншою висівати густотою. І тоді ми будемо мати сформований урожай. Тому, друзі, оце я про це сьогодні хотів підняти питання, що помилки, вони дуже дорого коштують. Вони практично привели до недоотримання врожаю в зв'язку з цією спекою, посухою. І відповідно до збитків по одній із найбільш прибуткових культур – це сої. А для того, щоб все-таки, друзі, не робити помилок, радимо відвідувати наші навчальні вебінари, які ми проводимо вже в осінній період, в зимовий період, де ми багато піднімаємо різних тем. А спонсори нашого каналу «Мистецтво Поля Сирієнка», вони мають завжди доступ і до інформації, самі перві, до самої останньої, і до доступ до цих вебінарів, які ми проводимо в зимовий період. Тому ставайте спонсорами каналу «Мистецтво Поля Сирієнка», друзі, і ви будете завжди першими отримувати хорошу професійну інформацію і мати доступ до широкої або до великої інформації, яка накопичена за великі практичні роки. Нас з вами сьогодні команда «Артфілс», я Олексій Сирієнко.
Підписуйтесь, якщо ви не підписані, друзі. А якщо підписані на наш канал, велика вам подяка. Ваші вподобайки, ну, це буде ваша вдячність за нашу роботу. І вони дають можливість на YouTube інформацію піднімати догори, робити її доступною до широкого кола аграріїв. На все добре. До зустрічі на каналі «Мистецтво поля» Сергієнка. Помилка рахується тільки тоді, коли вона робиться двічі. Один раз, друзі, ну, можна помилитися, а двічі вже не помиляйтеся. Тому будьте з нами. До побачення. Слава Україні!